Скандал в Миколаївському районі. Там під загрозою закриття опинилися дві школи. Їхній рівень управління освіти райдержадміністрації мало намір понизити з 1-2 ступеню до 1-го. Тобто залишити в школах тільки учнів початкових класів, усіх інших перевести до шкіл у сусідніх селах. Таким чином, кажуть, нібито мають намір покращити рівень навчання сільських дітей. Але батьки проти, впевнені, якість освіти тут ні до чого. Чиновники просто хочуть зберегти гроші районного бюджету і зекономити на їхніх дітях. Тож, підвищення якості освіти чи економія районного бюджету? Діти чи гроші? Що насправді хвилює чиновників Миколаївської райдержадміністрації? І до чого тут децентралізація? Про це сьогодні у програмі. Идем на крайний. Мы калечим, изначально мы калечим наших детей вот этим образованием. Вам на дедов наших наплевать. Без грошей любви не получается. Це загальноосвітня школа в селі Петрівка Миколаївського району. Школі понад 100 років. Батьки дітей, що тут навчаються, кажуть, вона пережила і більшовицький переворот 1917 року, продовжувала працювати у роки Другої світової війни, стояла в часи перебудови. І от тепер тут хочуть залишити тільки учнів початкових класів і понизити ступінь школи з 1-2 до 1-го. Та батьки впевнені, таке пониження – це перший крок взагалі до закриття навчального закладу. Схвильований тим, що нашу школу спочатку пропонують знизити до 1-го ступеня, тому що школа потім автоматично закривається. Олена Козакова – мати учениці 2-го класу. Її донька має серйозні проблеми зі здоров'ям. Тож необхідність возити дівчинку до школи у сусіднє село може стати великою проблемою, каже жінка. Бувають такі моменти, в неї може бути приступ кашля, тому що це все зв'язано і з легочною. Хвороба взагалі називається муковісцидоз. Там і легочна система, в неї може бути приступ кашля. Тут вчителька позвонила, я сюди прибігла, 2 хвилини я на місці. Олену підтримує більшість батьків. Кажуть, школа у них гарна і переводити дітей до іншої не бажають. Тут я вчилася. Мої діти тут вчились, мої внуки тут вчились, і зараз правнучка вчиться в нашій школі. І закрити таку школу, як я бачу, що цей колектив зробив із неї лялечку, це красуню. Я не знаю, хто наложив лапу на таку красуню. Все село за те, щоб школу залишити. Ми грудьми ляжемо тут, кістьми ляжемо тут, а не дамо закрити школу. Ми підемо на крайній. У нас нема путі. У нас путі нема до ОЦУ. Ми підемо на крайній. Ми будемо і прокуратуру, ми до президента дійдемо. Підемо, перекриємо. Наступний наш крок, перекроємо трасу, перекриємо дорогу. В районній адміністрації переконують, ні про яке закриття школи не йдеться. А от ступінь дійсно хотіли понизити, бо школа, кажуть, малокомплектна. В класах навчається по 5-7 учнів, 9-го класу взагалі немає. В школі не вистачає обладнання, немає комп'ютерного класу. І все це негативно впливає в першу чергу на якість навчання. Ми пропонували, щоб цих малокомплектних класів їх не було взагалі, а були класи повноцінні, де дітей по 15-20 дітей в класі, тобто діти є у них можливість для розвитку. В Петрівській школі учнів дійсно небагато – лише 70 на 8 класів. Але якщо в середніх класах по 5-6 дітей, то наповненість молодших класів більша – від 11 до 14 учнів. Тож і батьки, і педагоги впевнені – у їхньої школи є майбутнє. На наступний навчальний рік планують набрати вже 18 першачків. Закінчується навчальний рік, починається новий навчальний рік, де вже 5 клас, 13 учнів, поповнює нашу старшу школу. І далі буде, ті вибувають менша кількість, а прибуває більша кількість. Вибуває менша, а прибуває більша з кожним роком. Біда цей час, цей рік, але не зменшується за рахунок того, що початківців мало йде, а навпаки, збільшується за рахунок того, що початківців більше. Вони витісняють оцю малу кількість. Директорка каже, лише 2 роки тому зробили тут ремонт. Як могли, облаштували спортивну залу. Зараз малеча саме готується тут до свята останнього дзвоника. Музика.
дуже чудово. Тому що тут весело. Перевести дітей з Петрівки планували до Зеленоярської загальноосвітньої школи. Це у сусідньому селі. Відстань між селами усього 500 метрів, між школами трохи менше кілометра. Тож голова райдержадміністрації взагалі не вбачає в цьому проблеми. Ось Петрівська знаходиться в Петрівці школа, так? І знаходиться школа в Зеленому Ярі. Відстань від Петрівської школи до Зеленоярської школи – це 800 метрів. Тобто тут знаходиться школа 1-2 ступеня, тут знаходиться 1-3 ступеня. Розумієте? Доцільність утримувати школу, дві школи на території одної сільської ради, відстань між якими 800 метрів. У Зеленоярської школи навіть є шкільний автобус. Він вже підвозить на навчання до школи дітей з трьох навколишніх сіл, в тому числі і понад 10 дітей з тої самої Петрівки. Утром я виїжджаю 7:15, їду на вулицю Весняну. Ну, там у нас бувший синагородок, беру так, там четверо дітей, привозю сюди. Потім від школи беру дежурну вчительку, їдемо ми на половинки. Петровка, Карловка, половинки, туди повертаємося. Половину дітей беремо, потім другу хутку я роблю, Петровку їду, на п'ятом забираю ще половину дітей, привозю сюди. Петрівським дітям, які вже тут навчаються, в цій школі подобається. Я їздю на автобусі. Мені подобається він всередині. Ми з різних сіл, а вони теж з різних. І ми дружимо, гуляємо. Наша школа красива, у неї дуже добрі вчителі. Зеленоярська школа має третій рівень акредитації. Діти тут навчаються не до 9-го, а до 11-го класу. Школа велика, на 3 поверхи, оснащена аж 2 комп'ютерними класами, має кращу спортивну залу і більш якісні показники рівня знань. Але в класах теж менш ніж по 10 учнів. Тож, якщо сюди прийдуть всі петрівські школярі, буде забезпечене повноцінне наповнення класів і більш високий рівень освіти для всіх дітей. У нас є, ну, скажімо так, більшість відсоток всього того, що потрібно, для того, щоб дійсно дати повну освіту для наших випускників. Це і кабінети оснащені, є 2 спортмайданчики, є прекрасна актова зала, комп'ютерних 2 класи є. То я вважаю, що у нас є основа, є база для надання освіти і можливість задовольнити роботою наших колег і дати дійсно повну освіту нашим учням. Та хмари згустилися не тільки над Петрівською школою. Під загрозою пониження ступеню опинилася ще одна школа району – у Петрово-Солонисі. Звідти учнів середньої ланки теж пропонували перевести до школи у сусідньому селі – в Кір'яківці. Але і батьки, і діти, і вчителі проти. Петрово-Солониська школа ще менша, ніж Петрівська. Тут досі частину приміщень взимку обігрівають пічним опаленням. В школі немає ані комп'ютерного класу, ані спортивної зали. Замість неї невеличка так звана спортивна кімната. Спортивна кімната, не зала. Займаються наявність кількості дітей, що у нас тут. Зараз вони виходять на вулиці. 9-го класу тут, як і в Петрівці, немає. В деяких класах менш, ніж по 5 дітей. Ось це, наприклад, учні 5-го класу. В аудиторії усього 3 дитини. А за таких умов школярів зобов'язані переводити на індивідуальне навчання. Зараз вони на індивідуальній формі навчання. У нас знаходяться діти, чекають. Зараз на наступному році буде урок. Індивідуальна форма навчання передбачає, що діти не повинні всі разом сидіти. Ми готуємося до суботника, тому ми всі тут. Ну, зараз через урок пройде вчитель і буде викладати туди навчання. В обласному департаменті освіти кажуть, індивідуальне навчання означає меншу кількість часів у викладанні шкільних предметів. І як наслідок – нижчий рівень якості освіти і недостатня соціалізація дітей. Коли в сільській місцевості в класах менше 5 дітей, значить це індивідуальна форма навчання. За індивідуальною формою навчання менше годин, ніж в класній системі.
Крім того, діти не спілкуються між собою, тому що є у нас такі школи, де в одній паралелі є дитина там одна, дві, три дитини. Значить, вони ходять, навчаються за індивідуальною формою навчання. За новим положенням про індивідуальну форму навчання, діти мають сидіти вдома, а вчителі до них приходять на заняття, як правило. Але якщо і діти приходять в школу, то ну, вони не мають можливості спілкуватися між собою. У них немає розвинена комунікативна складова. Діти і справді, здається, вже не готові до нових знайомств і трохи побоюються переходу до іншої школи. Мені буде соромно. Чому? Ну, нові друзі. Треба з ними знайомитись, якось страшно буде. Тож в райдержадміністрації наполягають, ступінь Петрово-Солоницької школи треба понижувати, а учнів середніх класів переводити до Кир'яківської школи. Петрово-Солоницька школа, на жаль, вона має оці проблеми, про які я говорила. Мала наповнюваність учнів у середній ланці з 5 по 9 клас. Да, школа більше 100 років існує, але, на жаль, там на сьогодні немає ні спортивного залу, немає ні актового залу, ні належної бази в класних кімнатах. В одному корпусі, на жаль, до цього часу ще пічне опалення. Ну, мабуть, прийшов час дітей вже. Ну, змінюється суспільство, змінюється все. Напевно, дітей треба ж вже розвивати по-сучасному і створювати їм умови для розвитку. До того ж, кажуть чиновники, в школі з такою малою наповненістю і вчителі не мають повноцінного навантаження, тож викладають по кілька різних предметів. На жаль, у школах з малою наповнюваністю учнів вчителі не мають повного навантаження з одного предмету, тому і викладають навчальні предмети. Один фахівець може викладати 2, 3, 4, 5, а то й 6 предметів. Працюючи над підвищенням якості освіти, ми відшукуємо шляхи, яким же чином можна цю якість освіти піднімати. Вчителі підтверджують, викладати дійсно доводиться по кілька предметів. Музику, географію, образотворче мистецтво. Англійські початкові класи. У мене 2. Але педагоги вважають, що на якість освіти це не впливає. Я також вчитель, да, викладаю 3 предмети, але я готуюсь до кожного предмету. Я виготовляю наочність, я показую презентації, використовую комп'ютер. Якщо ми будемо возити наших учнів в іншу школу, то там, де 30-40 дітей в класах, я не думаю, що вони отримують стільки знання, скільки вони отримують в нашій маленькій, але затишній школі. Кожної дитинки тут привертається увага. Декілька ми робимо підходів за урок. Не один раз, там, не раз в тиждень, не раз в місяць. Кожного уроку приділяється кожній дитині увага. Кир'яківській школі, до якої планували перевести дітей з Петрово-Солонихи, кажуть, готові прийняти їхніх учнів і надати усі необхідні умови для навчання. Потужності школи вистачить для того, щоб розмістити основну школу Петрово-Солонихської. Що від цього виграють діти, ви маєте на увазі? Ну, я думаю, що в більших класах вони можуть отримати більш якісніші знання. Більше можливостей у нас, скажімо так, навчальних, кабінет обладнаний сучасною технікою. Нещодавно ми отримали новий комп'ютерний клас 15 одиниць. Спортивного залу, у нас є спортивний зал, є спортивна кімната для учнів початкової школи. Класи початкові у нас відведені в іншому корпусі. Ну, ось так. Дітей більше, цікавіше проходять позакласні заходи, більше гуртків. В Миколаївському обласному департаменті освіти зазначають, скорочення кількості шкіл на користь якості освіти – це загальнодержавна тенденція. З'явилося таке поняття, як опорна школа. Тобто на кілька сіл буде один потужний, добре обладнаний навчальний заклад першого-третього ступеню акредитації. Маленькі школи навколо зроблять філіями опорних шкіл з єдиним для усіх керівництвом. Їхній ступінь, як правило, понижують. Повністю закрити навіть малокомплектні школи не мають права, адже за законом учні початкових класів повинні вчитися за місцем проживання. Опорний навчальний заклад – це той заклад, в яких є всі класи в паралелях, є навчальні кабінети хімії, фізики, біології або створюються вони, є всі фахівці-предметники, які викладають фахово свій предмет. І, крім того, є умови для занять спортом,
творчістю, музичні заняття, є шкільна їдальня, актова зала, спортивна зала, кімнати для гурткової роботи, спортивні майданчики. Тобто ті заклади, які надають можливість отримати якісну освіту, отримати доступну освіту і, звичайно, щоб ці діти, які навчаються в сільській місцевості, вони були конкурентно спроможними у подальшому. Існує і державна, і обласна програми підтримки таких опорних шкіл. Держава підтримує фінансово, область забезпечує шкільними автобусами. На Миколаївщині таких шкіл поки що небагато, усього дві. Ще дві планують запрацювати в такому статусі з нового навчального року. Але саме за ними майбутнє сільської шкільної освіти, впевнені в обласному департаменті. Педагоги повинні розуміти сьогодні, що ми працюємо для розвитку дитини. І найголовніша наша задача – це комфортне і якісне перебування, і комфортне навчання, і якісне навчання в школі. Як виявилось, рішення про скорочення шкіл викликано не тільки піклуванням про якість освіти, а в першу чергу фінансовими проблемами району. Наразі у Миколаївському районі 14 шкіл, які знаходяться у підпорядкуванні районного управління освіти. Державної освітньої субвенції вистачає тільки на зарплату педагогічних працівників. Усе інше – за кошти районного бюджету, яких в ньому катастрофічно не вистачає. От і вирішили зекономити на двох школах – Петрівській та Петрово-Солоницькій. Питання про їхню подальшу долю винесли на розгляд депутатської комісії з питань освіти Миколаївської райради. Начальник фінансового управління району Володимир Свічинський розповів, власні надходження до районного бюджету цього року склали лише трохи більше 12 мільйонів гривень. І тільки на утримання дитячих садочків та будинків культури району потрібно понад 1 мільйону гривень щомісячно. Неважко порахувати, що лише на виконання цих зобов'язань уходять усі кошти. Нічого не залишається ані на школи, ані на благоустрій. Про розвиток годі й казати. Тому він наголосив, що без підтримки сільських рад району просто не вижити. З однієї сторони ми хочемо утримувати, з іншої сторони ми не хочемо дати кошти. Тому виникає питання про створення іншої інфраструктури або її видозміну в частині пониження рівня акредитації загальноосвітніх навчальних закладів. В деяких питаннях навіть ліквідація, ви знаєте, ті, що ми утримували номінально 0,5 ставки директора і охоронців на території таких 7 закладів було освітянських, які не приносили нам жодного зиску на царині надання освітніх послуг, а тільки були видатки по збереженню будівлі, будемо так говорити. Оскільки і основні засоби, які знаходяться у них, перерозподілені відділом освіти, між іншими закладами освіти в Миколаївському районі. І складається така ситуація, що бажання є утримувати, а можливості немає утримувати. І тільки рух на зустріч один одному може цій проблемі допомогти. В Миколаївській райдержадміністрації кажуть, така складна фінансова ситуація виникла через децентралізацію. Мовляв, створені в минулому році на території району 4 об'єднані територіальні громади забрали до себе більшу частку надходжень від податку з доходів фізичних осіб. Якщо раніше усі 60% від цього податку надходили до районного бюджету, то тепер в районі залишилися гроші тільки від тих селищних рад, які поки що не об'єдналися в громади. Таких сіл тут 10. Частина з них дотаційна, тобто більше отримує від району, ніж віддає. Громади об'єдналися 8 сіл, але найбільш потужних. І тепер вони, а не район, отримують податкові надходження, зароблені на території їхніх громад. Після створення об'єднаних територіальних громад, згідно податкового бюджетного кодексів, єдине джерело наповнення районного бюджету податок на доходних фізичних осіб було перерозподілено не на користь останнього, який я представляю, районного бюджету. Ця сума визначена згідно звітності за 2016 рік. По контингенту і відрахуваннях 72% податку на доходи фізичних осіб залишилися в об'єднаних територіальних громадах. Решта цих 60% або в сумі відрахувань заплановані на 2017 рік складає 12 200 000, повинна забезпечити всі заклади і заходи, які повинні здійснюватися згідно існуючої мережі на території Миколаївського району.
Щоправда, і свої школи громади отримують самотужки, але розподіл виявився непропорційний. Загалом в районі 24 школи, 10 відійшли під підпорядкування громад, 14 залишилися на районному фінансуванні. А от ПДФО до громад відійшло 72%, а в районі залишилося лише 28%. Звідти і проблеми, кажуть чиновники. Дійсно, 4 громади, які у нас утворилися, вони забрали левову частку надходжень, ті, які були от цих сільських рад, ті, які об'єднались в громаду, вони забрали до себе 60% ПДФО, згідно закону про добровільне об'єднання громад. Тим часом тільки на утримання Петрівської та Зеленоярської шкіл району потрібно на рік 1 121 000 гривень, а виділити можуть лише близько 500 000. Це усього 44% від потреби. Таким чином у нас виходить дисбаланс по цій території. Який? 1 120 000 мінус наших 500, виходить 623 000 гривень. Просто не вистачає нам на ці дві школи. Та батьків ніякі доводи не переконують. Вони теж прийшли на засідання комісії і вимагали залишити все, як є. Це дітки передали райдержадміністрації. Вони писали, малювали і просили. Поверніться, Алла Володимировна. Поверніться, Алла Володимировна. Це вам передали дітки. Це не лічне, це у вас лічна неприязнь. А це вам дітки передають. Ні, не все. Не все. Ще є. Вам на діток наших наплювати. Хочете зберегти школи? Допомагайте, кажуть у райдержадміністрації. І звернулися з таким проханням до сільських голів. Ті погодились. Кір'яківська сільрада змогла виділити на свої дві школи 630 000 гривень. А от у Петрівці знайшли лише 250 при потребі у 625 000. Цього вистачить лише до початку нового навчального року. Ми поговоримо, а 1 вересня ми опять без грошей останемось, розумієте? А я їх не намалюю. Ну намалювати можу, ну не напечатаю. А такі 625 000 треба додати. Якщо вони на себе таке візьмуть, я залюбки прийму цю субвенцію і всіх, і батьків буду любити, і вчителів, і дітей, і всіх оселів. Без грошей любви не виходить, шановні. Та в сільській раді кажуть, віддали все, що могли. Коштів у нас лишніх немає при плануванні бюджету. Ми направляли ці кошти на ремонт доріг. У нас багато ґрунтових доріг ми направили на доріг, але в зв'язку з цією ситуацією, що склалася, стало питання про закриття. Кошти ми з бюджетної комісії із дороги зняли, зробили перерозподіл і направили на школу. Попри усі доводи очільників району, депутатська комісія встала на бік батьків і майже одностайно проголосувала за те, щоб школи працювали у звичному режимі. На жаль, депутати цю пропозицію не підтримали, але я вважаю, що ми цими такими рішеннями це не популярні рішення, тому депутатський корпус не хоче на себе брати відповідальність. Але цими рішеннями ми не даємо можливість дитині в першу чергу розвиватися і мати якісну освіту. А от батьки такою підтримкою задоволені. Всі одноголосно нас підтримали. За це ми дуже їм вдячні. Це маленька перший шаг маленької нашої перемоги. Батьки святкують перемогу, але в районі державної адміністрації впевнені, це лише відтермінування і затягування проблеми, адже коштів в районному бюджеті до кінця року все одно не вистачить. І їм знову доведеться повернутися до цього питання і, можливо, все ж таки переконати депутатів оптимізувати мережу навчальних закладів району. Якщо ж сільські громади хочуть зберегти свої школи, єдиний варіант для них – це піти шляхом децентралізації. Об'єднатися з сусідами і створити об'єднані територіальні громади. І тоді вони стануть господарями на своїй землі, зможуть самі розпоряджатися своїм майном, в тому числі вирішувати долі своїх шкіл.